Починаємо випуск з надзвичайної новини. У спальному районі Києва пролунав вибух. Це сталося поблизу дитячого садочка. Відомо, що вибухнуло в автівці, яка стояла у житловому дворі серед багатоповерхівок. За попередньою інформацією, постраждало 4 дитини. На місці перебуває наш кореспондент Валерій Бакус. Валерію, вітаю. Що тобі вже вдалося дізнатися і чи сильно постраждали діти? Вітаю, Іскандере. Вибух стався просто посеред житлового будинку, багатоповерхівки поруч. У Волзі, у старенькій Волзі, яка, як стверджують очевидці, стоїть вже на тому місці, де вибухнула кілька місяців. Також очевидці сказали, що вибух був настільки потужний, що його чули навіть у сусідніх будинках. Спочатку була інформація про те, що начебто вибухнув газовий балон, газове обладнання у машини, але потім вже у поліції цю інформацію спростували і сказали, що це був вибуховий пристрій. Що саме сказали, пропоную послухати. Було з'ясовано, що у дворі будинку гралися діти, забралися в салон автомобіля, який був там припаркований, знайшли невідомий предмет, схожий на коробку, і коли намагалися його відкрити, стався вибух. Постраждало внаслідок цих вибухів 4 дітей. Це 3 дівчинки, 2 – 8 років, 1 дівчинка 11 років і хлопчик 5-річний. Ми маємо перші кадри, зняті очевидцями одразу після цього вибуху. Пропоную подивитися, як це було просто зараз. Кому нужна помощь, подойдите ко мне, пожалуйста. Ой, Полину, несите сюда, Полину. Сколько всего пострадавших? 4. Кому помощь нужна? Зараз у поліції вже кваліфікували те, що сталося, як поводження з вибухівкою, зі зброєю. Вже відкрили кримінальне провадження, встановили вже власника транспортного засобу, але з ним немає змоги зараз столичним правоохоронцям працювати. Долучилися обласні, оскільки він знаходиться в іншому місті. Щодо дітей, то відомо, що їх доставили до Охмаддиту і стан їх здоров'я наразі тяжкий. Прямо зараз правоохоронці намагаються відкрити багажник машини, попросили всіх відійти якомога далі за кут будинку, щоб, не дай Бог, не сталося ще одного вибуху, ще одної трагедії. Це поки що вся інформація. Іскене, далі слово тобі. Дякуємо. Це був наш кореспондент Валерій Бакус. Він, власне, розповів про вибух у спальному районі столиці.